Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 23 грудня 2013 року, понеділок. Католицька церква Візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святих мучеників Мини, Єрмогена і Евграфа. Святі мученики Мина, Єрмоген і Евраф постраждали за віру у Христа за імператора Максиміна. Святий Мина був посланий імператором з Афін до Олександрії для придушення заворушень, що виникли між християнами і язичниками. Володіючи даром красномовства, Мина відкрито став проповідувати християнську віру і багатьох язичників навернув до Христа. Дізнавшись про це, Максимін направив до Олександрії Єрмогена, щоб провести судовий процес над святим, а також наказав очистити місто від християн. Єрмоген, хоча і був язичником, але відрізнявся благочестям. Вражений довготерпінням святого Мини при катуваннях і його чудесним зціленням після страшних тортур, він сам увірував в Бога. Тоді Максимін сам прибув до Олександрії. Але ні вражаюча стійкість при катуваннях, ні чудеса, явлені Богом у ті дні в місті, не змінили погляду імператора, але ще більше його розлютили. Імператор власноручно порубав святого Євграфа, секретаря святого Мини, а святим мученикам Мині і Єрмогену наказав відрубати голови. Мощі святих мучеників після страти були вкинуті в залізному ящику до моря, а згодом були віднайдені і перенесені до Константинополя. Імператор Юстиніан побудував храм в ім'я святого мученика Мини Олександрійського, а святий Йосип Піснеписець склав канон на честь святих мучеників. На божественній літургії святого Івана Златоуста сьогодні читається Євангелія від Євангеліста Луки, 17 глави, з 20 по 25 стишок, в яких є такі слова. Як же спитали його фарисеї, коли прийде Царство Боже, він відповів їм: «Царство Боже прийде непомітно, ані не скажуть: ось воно тут або он там, бо Царство Боже є між вами». Далі сказав він до учнів: «Прийдуть дні, коли бажатимете побачити бодай один день Сина Чоловічого, та не побачите. Скажуть вам: ось він тут, або он він там. Не йдіть і не шукайте. Бо як блискавка, що блиснувши, світить з одного краю неба до другого, так буде свого дня Син Чоловічий. А перше він мусить багато страждати і бути відкинутим цим родом». Спитали його фарисеї: коли прийде Царство Боже? Спробуємо поставити інше запитання, аніж поставили фарисеї. Чи бажаєте ви бути у Божому Царстві не колись, але вже? Можливо, ви посміхаєтесь через неможливість дійсності заданого запитання, але якщо і так, то чому це неможливо? Ця неможливість постає як наслідок нашої слабкої віри та небажанням творити Боже Царство. Наша уява зображує Боже Царство як безтурботну та безболісну вічність, але якщо подивитися на перших небожителів, тобто ангелів, то знайдемо їх при праці, якою вони служать Богові та людям. Та й Христос, навчаючи в сьогоднішньому Євангелії, також вказує надію в Божому Царстві, кажучи: «Бо Царство Боже є між вами». Тож, щоб воно було, ми мусимо його творити і жити так, ніби воно є. І особливо дбати, щоб його не втратити. В цьому нам допоможе звичайний людський досвід, де одруження є важливим кроком, але змістом є міцна християнська сім'я. Лінивство – це відмовлятися співпрацювати з Богом для твого удосконалення та удосконалення світу. Мішель Куаст. Нехай з нами буде благодать, милосердя і мир від Бога Отця та від Ісуса Христа, Отцевого Сина, у правді та в любові.